що я сказав спочатку, Бог викупляючий. А Бог викупляючий, тобто що? Він каже, в Писанні каже, перетворю пустелю на квітучий сад. А зруйноване відбудую, руїни відвічні позабудовую. Більше, каже, потім, каже, ви, вас і ваших синів будуть називати відбудовувачі, забудовуючи пролом і направлячі шляхів на поселення, дуби праведності. Те, що було зруйноване, Бог його воскрешає, робить знову живим і ще ліпшим, ніж було. Як з тою шумковицею. Я сьогодні прочитав вночі в чаті, що одна наша сестра молилася за жінку, що померла, і та жінка ожила. Через 3 дні. Чекаємо продовження історії, там має бути деталізація. Це, я не знаю, що там було, але Бог воскрешає людей, і Бог, він викупитель. Він те, що було продане, і ти вже втратив його, ти можеш його отримати назад. Через те, що Бог є викупитель. Що? Багато чого. Взаємини, сім'ї, подружжя. Людина приймає Христа, і Бог воскрешає її подружжя, яке давно вмерло вже. Вмерло, поховане і обвітрені каміння зверху. Він бере, спасає жінці чоловіка. І виявляється, що в Христі він такий класний. Такий просто, щоб просто тільки мріяти про нього. Воскрешає сім'ї, вертає дітей батькам. Тільки вже нових і класних, оновлених. Це Бог викупляючий. Вертає здоров'я людям, які його втратили. Як можна вернути здоров'я? Можна. Бог може вертати здоров'я. Вертає молодість. Можна вернути молодість? Здивуєтесь. Можна вернути молодість. Люди починають ходити з Богом, і таке враження, що в них час починає крутитися назад. І вони дедалі більше, вони йдуть в дитинство. І не тільки душевно, але й фізично вони вмоложуються. Тіло відживляється і омоложується. Насправді, Бог відкупляючий. Вже не говорячи про те, що десь там хтось посварився, знаєш, і все, здається, смерть. У мене колись був такий приклад класний. Я жив в гуртожитку від біблійної школи. Ми знімали квартиру разом, і то був гуртожиток з правилами, там, і розпорядком і так далі. Ну, як гуртожиток, так? І там був старший брат, який в мене багато вкладав. Одним словом, ми одного разу ми посварились. Дуже жорстоко посварились. Так що я думав, що ті взаємини закінчились, вже все, то вже все. Це, ну, таке буває, буває. Ти так посваришся, що це вже неможливо, щоб воно продовжувалося. Ти не можеш більше з тою людиною говорити. Є такі слова, є такі, ми це бачили. І ми це виговорили один одному. Захлопнули двері один перед одним. Я зайшов в кімнату, став на коліна перед ліжком, кажу, Боже, якщо можна щось з тим зробити, то будь ласка, тому що це, інакше це вже все. Рятуй нас. І вранці я прокинувся, вийшов з кімнати, і він вийшов з кімнати, і взаємне було так, ніби нічого вчора не було. Я був в шоці. Я перший раз це на власні очі побачив, що це реально. Бог може. Потім я бачив це з іншими людьми в інших ситуаціях, і я попадав в такі ситуації, другий і третій раз це вже набагато легше. Бог може відкупляти те, що вмерло. Бог може відкупляти те, що вмерло.
оживляти. Це те, що я казав, що Бог відкупляючий. Не ти відкупляючий. Ні, ясно, що не ти. Бог відкупляючий. Серветки зручніше. Не потрібно з цією чоткою фотографувати. Я знімаюсь на камеру. Що, гарно, так? Да? І великий Андрій, і така маленька. Як не йдуть. От що я маю на увазі. Тобто він, це величезна надія для нас, бо ну, що би не сталося, бо ми тільки почали жити, ну ні? Ми тільки почали. Я не знаю, чи ви знаєте, ми тільки почали жити. І ситуацій буде ставатися дуже багато. Особливо, якщо ви будете продовжувати навчання, ходити з Богом, таке, як було вчора, цього буде дуже багато. Я маю на увазі не негативу, але екшену такого. Таких всяких різних, дуже інтересних, надзвичайних ситуацій. Незрозумілих, знаєш, ти не розумієш, що відбуває. Просто що це таке? Воно буде відбуватися. Я за 3 роки, поки вчився в біблійній школі, я прожив ціле життя. По інтенсивності вражень. Ціле людське життя. Я закінчив і думаю, блін, якби я зараз помер, мені б не шкода буде. Я нажився, мені вже от скільки, я все бачив. Бо Бог це робить. Навчає. Слово, яке ми слухаємо, це тільки частина. Це процентів 30, відсотків 30. Ми слухаємо слово, після того Бог починає нас тренувати в тому слові на практиці. Ми виходимо і фактично от зразу після уроку. Раз тобі ситуація, на. Застосовує. Потім ідеш, на тобі ще застосовує. На тобі ще. От. А коли занять 3 на день, 4 рази на тиждень, 12 на тиждень занять різних, всяких. Я прожив ціле життя за 3,5 роки. Ціле людське життя. Я не перебільшую. Після одруження я живу ще одне життя, я вважаю, що я живу вже третє. До спасіння, біблійна школа і потім після одруження. Третє людське життя за інтенсивністю. Слушай, у мене охрана є, садок є, після смерті. Після одруження. Євреї вважали, що людина, яка одружується або виходить заміж, вона заново народжується. Це і на... ну і не тільки євреї. Ми теж так вважаємо, тому що ну, Бог нас так навчає. Був чоловік і була жінка, вони одружуються, стається шлюб. І стається нова людина. Зовсім нова людина. Бо чоловік і жінка – це не є людина. Це є чоловік, а це є жінка. Бог створив, буття 2 розділ, людину – чоловіком і жінкою. Одна людина – чоловік плюс жінка. Так що це зовсім, ну, ми зовсім інша істота тепер. Тому це реально третє життя. І серйозно, за 3,5 роки я прожив ціле життя, стільки все. От це, таке, як було вчора, це чуть-чуть. Це така одна проекція все на все. Їх може бути 10 за вечір, всяких різних. Але воно баламбасить, так потрясає, знаєш. І Бог так захитує нас, щоб це як, ну, як бойові мистецтво. Знаєш, а я коли пішов на рукопашку в школі, з тою вагою, я тобі вчора казав, 160 на 85. 160 ріст, 85 вага. А це я був більше, ніж зараз. Ну, так. Тобто я менший. Так, да, я був грубий в школі зовсім. У мене схильність просто від батьків. А яких батьків? Клавді в іншу гілку просто. Дід в нас такий сухий. І просто в мене була така ситуація, що я мусив щось рішати. Я пішов, я знайшов, там був спец один по цьому, по цій темі. І він брав, я пішов, хороший дядько. Ти приходиш туди, і тебе прокручують через м'ясорубку буквально. Тебе прокручують через м'ясорубку, ти отримуєш такі навантаження, які ти в житті не думав, що вони існують в природі. Коли ти заставляють 10 хвилин сидіти стульчиком під стіною, знаєш, на цьому, на одних колінах, ну, на ногах, і ноги отако ходять, знаєш, тіло твоє не знає, на якому воно світі. Ну, я скинув 15 кіль за 3 місяці, що, в принципі, було б небезпечно, якби я просто дієтою займався. От, і став нормальним раптом. Нормальним чоловіком став. Я розповідаю, що не можу. Він з раптом став нормальним. Для цього був не нормальним.
Ми з цього починали. Ми з цього починали. Норма – це те, що загально, ну, є середнє для всіх людей. Надмірна вага для нас не є нормальна. Це не норма, ну, в Україні, скажімо, це не є норма. Це в Індії є норма, в Америці є норма, в нас не є норма. У нас вон всі, подивись, які всі. Вон, подивись. В Україні абсолютно все. Абсолютно всі різні, і ті чоловіки, особливо ті, що одружені, їх просто по цим пузикам одразу видно. Ті, що не одружені, вони ще там за собою намагаються. Це не в українському менталітеті взагалі, це з півдня прийшло. Це інакше. Ну, не важно. Майстер каже, що якщо чоловік нормально розвивається, нормальний розвиток, то після 30 років, хоч він буде худий і все, він формується зовсім інший. Ні, то так, то воно буде, але просто, ну, не та пропорція, розумієш? Одним словом... Це вже доводить нас. Я став нормальним. Нормальний розвиток чи нормальний всередині? За 3 місяці. Але я до чого кажу, що як це сталося? Сумасшедші нагрузки. Тобто такі, яких я ніколи не мав. Це саме робить нам Бог, коли ми приходимо навчатися в біблійну школу. Хочеш бути учнем? Будеш. Бог зробить з тебе учня Ісуса Христа. От. Ну, будуть нагрузки. Обов'язково. Під контролем. Не небезпечні для життя, безпечні. Воно буде викручувати. Буде просто, буде, ну, буде важко. Я він казав так кожному, знаєш, мають, ми говорили про це. Хати не буде, квартири не буде. Хоча вона може фізично бути, ти там не будеш. Ти будеш на місії, бо Христос іде. Але яка ілюстрація, це ж в Квітні приїжджав, подключився Африканська Федерація, побачити, що взяв. І він був тут місяць, фактично тільки 4 чоловіки витримали місяць семінару. Тобто кожен день по 2 заняття, по 3 години, вранці і ввечері. І у нас хлопець був, фактично всі були мого віку, там за 40, за 50, і тільки двоє.